Всім вітання! Я вас запрошую у свій в'язальний простір. І сьогодні у нас буде короткий відеоурок по техніці Helix. Я розповім вам, як працює ця техніка Helix. В кінці дам ідеї для використання техніки Helix, тому що її можна використовувати не тільки для в'язання шкарпеток, але, як на мене, це мега-класний варіант вив'язати свої залишки по шкарпетковій пряжі і не тільки шкарпетковій пряжі, тому що ви можете поєднувати два кольори і міксувати між собою і в'язати шкарпетки потрібного вам розміру. Все ж таки у вас буде більше пряжі, аніж якщо б ви в'язали з одного моточку і в'язали це частинками. Це як варіант в'язання. Техніка Helix дуже проста, але головне не заплутатись на початку в'язанечка. Зараз техніка Helix має назву ще спіральне в'язання. Вона дозволяє в'язати, комбінувати два кольори пряжі. Можливо, хтось і більше комбінує. Чесно кажучи, я не пробувала без якихось видимих переходів і отримувати дуже гарні і красиві речі. Тому я з задоволенням поділюся вам з вами, як працювати в цій. Звичайно, в'язання техніки Helix набагато зручніше робити на чотирьох спицях. Але це можливо робити і на кругових спицях. Все залежить від вашого бажання і як ви в'яжете. Бо багато людей не полюбляють в'язати шкарпетки на чотирьох, тобто на п'яти, правильно, да, назвати це спицях. Мені подобається, я отримую задоволення, тому я в'яжу з задоволенням. Якщо я в'яжу техніку Helix на спицях Аді Тріо, там також я використовую, да, до кінця дов'язала наступне, до кінця дов'язала наступне. Але там трішечки з цими ниточками ви будете все рівно плутатись. Принцип в'язання техніки Helix заключається в тому, що ви в'яжете одночасно двома нитками, двома різними кольорами і одночасно в'яжете два ряди. Тобто, як це виходить? Вам спочатку потрібно пров'язати однією ниткою якусь частину петель, потім повернутися і пров'язати якусь частину петель іншою ниткою. Звичайно, якщо ви в'яжете на спицях по колу, це трішки важкіше виходить, але також можливо. Я зараз розповідаю про спиці, 5 спиць, які я вяжу шкарпеточки. Тобто ми беремо нитка, да, дивимося, де яка в нас де ниточка. Якщо зараз ми продовжимо в'язання кольоровою ниткою, то вже в цьому ряду наші ниточки зустрінуться між собою. Нам це не потрібно, тому ми в'яжемо зараз з вами петлі з, якщо ми отак дивимося, да, це перша, друга, третя і четверта спиці. Ми спочатку будемо в'язати петлі зразу з другої і третьої спиці, щоб, бо на четверту ми вже не можемо, бо ниточка також зустрінеться. Але я вам покажу, що робити, якщо ви вдруг зустрілися, але це пізніше. Зараз ми з вами прив'язуємо це все рожевим кольором, ось відповідаючи до вашого малюнку. Якщо ви в'яжете, як я, наприклад, зараз в'яжу резинкою, то прив'язуєте резиночку. Якщо ви в'яжете, наприклад, лицевою гладдю або виворітньою, все залежить від вашого малюнку, просто дотримуйтесь сам малюнок. І тим самим в'яжіть, як ви запланували для себе малюночок. Прив'язуємось таким чином всі наші петелечки. І потім ми з вами переходимо, ось так, бачите, прив'язала, да? І нам потрібно тепер перейти на в'язання цієї ниточки, да? Тобто ми переходимо, розвертаємо наше полотно і переходимо на в'язання, в'яжемо, дивимось, де скільки нас. Тобто, як правило, це завжди ми в'яжемо по дві спиці одним кольором. Це легко запам'ятати, головне, щоб вам подобалось те, що ви робите, да? І не поспішайте, будьте завжди уважними. Я зараз показую, да, що ми прив'язуємо з вами відповідно до малюнку. Я зберігаю свій малюнок вив'язування, але я зараз вам хочу показати, якщо, ну, ви забули і прив'язали зразу дві ниточки, тому ось таким чином це я зроблю для відео. Спочатку показую, що робити в такому випадку. Да? От, тобто ми зараз в'яжемо з вами.
І от ми так задивилися кіно там чи ще що, що ви там дивилися, що ви робили, заговорилися і пішли в'язати вже наступну спицю. Ну, бува таке. І такий же варіант, якщо ви в'яжете спицями по колу. Можливо. Ось ви доходите, да? Але такі оп, доходите. Тут ви одразу почуєте, бо бачите, ниточка йде оп, тягнеться петелька ваша. Да? Що ж робити? Зараз я вам показую. Звичайно, ви дов'язуєте вже цю петельку, притримуючись тут ниточки. Цю ниточку притримуєте, повертаєте цю і прив'язуєте відповідно до вашого малюночку. Да? Ось таким чином. Підтягли, підтягли ниточку цю нашого малюнку. Ось у вас дві ниточки. І зараз ви маєте в'язати, якщо подивимося по петлям, кольоровою. Да? Це дуже зручно. Тобто рожеву нам потрібно прибрати в сторону, а перейти на в'язання нашої кольорової. Тобто прибираємо в сторону, притримуючись пальцями, щоб нитка не тяглася за нами. Да? Ось таким чином. Все. Ви зафіксували, і тут ніде нічого не буде. Тобто не перехрещуємо, нічого не робимо з ниточками. Просто ось таким чином. Якщо ви так будете в'язати, то у вас вийде. А зараз я маю надію, що я пояснила, бо тут багато нема чого розповідати. Все ж таки техніка хелікс проста, цікава, але не кожен може зрозуміти. Якщо у вас залишились якісь запитання, обов'язково задавайте, я на них відповім з задоволенням. Розповім, що і як треба правильно в'язати у такому випадку. А зараз пропоную подивитися ідеї для натхнення у в'язанні в техніці хелікс. Всім приємного перегляду!